Розпочали свою останню сесію депутати районної ради 5-го скликання звітом про виконання бюджету Обухівського району на 2010 рік. Начальник фінансового управління Ніна Медвінчук доповіла про витрати коштів району. Змогли профінансувати в звітному періоді частково господарські видатки, поточні ремонти установ шкіл, освіти, культури. Відремонтували покрівлю у Жуківецькій школі, Українській школі номер 2, зроблено відмостку Дерев'янській школі, придбано обладнання для шкільних їдалень. І ці видатки становлять приблизно 300 тисяч гривень. Гострі дискусії в залі викликав виступ Володимира Мельника, мера Обухова, в доповіді якого йшлося про розподіл майна між містом і районом. Це питання треба зробити, тому що і району, і місту треба захищати бюджет на слідуючий рік і розуміти, які видатки треба на утримання буде відповідних приміщень мати у наших бюджетах. То, щоб це не вплинуло на якість освіти, на якість медичного обслуговування, соціального захисту, це не вплинуло на те, щоб все-таки якісь погіршення відбулося в роботі бюджетної сфери загалом. І в цілому і економічний потенціал, що міста Обухова, міста Українки, в цілому територіальних громад району не постраждав. Та все ж пропозиції від Володимира Мельника були прийняті. А ось представникам Українківської агенції економічного розвитку громад пощастило менше. Їхній стратегічний план розвитку Обухівського району, розроблений американською фірмою, не припав до душі депутатам райради. Не сподобалося їм, що проєкт розробляли американці, які не знають специфіки наших проблем. Не вразило й те, що Українка хоче стати містом обласного значення. Декого ж неприємно вразило, що пріоритетним у цій програмі є будівництво кільцевої дороги. Ви самі собі суперечите, адже вже 2 роки громада міста Українки бореться за відторгнення дороги десь там на околиці інших сусідніх районів. В тому числі надати будівництво окружної дороги. Де тоді логіка вашого співпраці міської ради з вами як координаторами проєкту і всього іншого? Справедливі були зауваження депутатів, були викладені, тому що це приготувався в одних умовах. Він визначає більш такі вузькі перспективні можливості, але ми побачили в цьому проєкті, що неможливо сьогодні використати той потенціал тих деяких декларативних положень для сталого соціально-економічного розвитку. Депутати не отримали переконливі відповіді на свої запитання і тому проголосували проти прийняття проєкту. На сесії був представлений новий прокурор Обухівського району Ян Володимирович Стрілюк. Новий прокурор привітався з присутніми коротко і зрозуміло. А те, що законність буде дотримана на території міста району, я вам це можу гарантувати на 100%. На завершення сесії відзначили тих депутатів, які брали активну участь у роботі ради. Відзвітував за свою 4-річну діяльність Анатолій Шафаренко, голова районної ради. Остання сесія нинішнього депутатського складу виявилася плідною і насиченою нагальними питаннями. Наталія Білогурова, Олександр Довбиш, студія «Барт».